Новий ігровий майданчик тішить око на самому вході на подвір'я Покровського центру реабілітації дітей-інвалідів «Милосердя». Чого тут тільки немає. Нові гірки, паровозики, каруселі, машинки, альтанка. Директор закладу Оксана Потапчук розповідає, з початку відкриття у 2002 році у закладі накопичилась чимала матеріально-технічна база для роботи з особливими дітками. У нас есть и параподиумы, и тренажерный зал, и компьютерный. У нас очень хорошая игровая комната, сенсорные бассейны, мячи. Но, к сожалению, все это оборудование используется только в помещении. А вы знаете, как летом хочется больше времени проводить на свежем воздухе. Почесні гості, які перерізали стрічку на вході до ігрового майданчика, не приховували свого захоплення новими каруселями. Керуючись справами Покровського міськвиконкому, впевнена, вони внесуть різноманітність в дозвілля вихованців центру, особливо в теплу пору року. Аби реабілітація діток проходила максимально ефективно, «Милосердю» цього року приділили максимум уваги. Когда мы в первый раз были на празднике, организованном в реабилитационном центре, Ирина Павловна обратилась с просьбой о том, чтобы на территории этого центра нужно организовать детскую площадку. Рассмотрев этот вопрос, депутатский корпус решил выделить 100 тысяч для того, чтобы здесь была установлена детская площадка, для того, чтобы здесь была сегодня установлена беседка. Вихованці центру з радістю випробували елементи щойно відкритого ігрового майданчика. Вийшовши на подвір'я, вони відразу кинулись до карусель. І їхні очі у цей момент світились радістю. Батьки надзвичайно вдячні за таку турботу. Вони, як ніхто, помічають найменші зрушення в здоров'ї своїх дітей в кращу сторону. І дуже хочуть, аби усі теплі слова і допомога пішли на користь їх синам і дочкам. Приятное впечатление. Давно ждали этого мероприятия. Конечно, очень полезно будет деткам развиваться. Я надеюсь, что все будет замечательно, и она пойдет на пользу нашим деткам. Мы обращались к мэру еще в апреле месяце, и вот он к нам пошел навстречу. Пожалуйста, красивая у нас площадка. Крім того, нещодавно внесли зміни в кадровий склад Центру реабілітації дітей-інвалідів «Милосердя». Начальник управління соцзахисту населення Ірина Бондзюк підкреслює, дітки з обмеженими можливостями в першу чергу потребують якісного фізичного розвитку. В этом году нам ввели массажиста и работника ЛФК для того, чтобы мы могли полноценно делать физическую реабилитацию этих деток. Много делается хорошего. В здании поменяли отопление, приобрели, вы видели, напольное покрытие, потому что у нас есть такие методы, как на полу игровые программы. Поэтому в этом году, я считаю, сделано очень много для реабилитационного центра, а главное для детей. Продовженням урочистостей стала ігрова програма уже в самій будівлі центру. Нинішні вихованці, а це 22 дитини, позмагалися з випускниками закладу в спритності. А закінчило свято поїданням смаколиків. Солодкий стіл для дітлахів Центру реабілітації «Милосердя» дбайливо підготував давній друг закладу – міська організація Червоного Хреста України.